15 жовтня відбулося чергове засідання Смілянської територіальної виборчої комісії. У її роботі взяли участь 11 членів. Цього дня ДВК розглянула заяви та, як того вимагає чинне законодавство, зареєструвала офіційних спостерігачів від кандидатів у Смілянську міську раду. Також члени Смілянської ТВК проголосували заміни в складі дільничних виборчих комісій, адже хтось, підкріпивши своє рішення відповідними заявами, відмовився працювати, бо не має досвіду роботи. Хтось не володіє українською мовою, а комусь на даний час не дозволяють сімейні обставини. Сьогодні у нас на порядку денному було затвердження змін в складі дільничних виборчих комісій згідно подань від суб'єктів подання, які подавали нам членів комісії у нашу територіальну виборчу комісію, а також згідно їхніх заяв, які вони подавали до нас у комісію. Сьогодні у нас на засіданні була реєстрація довірених осіб від кандидатів у депутати до нашої Смілянської міської ради, а також були визначені члени нашої територіальної виборчої комісії, які будуть отримувати бюлетені до обласної і до районної ради. Ми їх будемо транспортувати від Черкас. Нам буде Черкаська обласна і районна виборча комісія передавати ці бюлетені до нашої територіальної виборчої комісії 18 жовтня.